податок відносно, скажімо, який сплачується заробітної плати. Відповідно, якщо є місто районного значення, то 25% залишається в місті і 75%, скажімо, з міста йде. Якщо є місто обласного значення, це змінюється. 75% залишається в місті, а 25%, скажімо, іде з міста. Три чверті – це вагомо, каже міський голова. Зміниться і психологія потенційних інвесторів, і городян. Хто хоче дати сьогодні на чортків, 20 мільйонів очисні споруди. Значить, міська рада мала би дати хоча й би 2,7 мільйона бути так, як згідно постанови Кабміну, бути співфінансування. Хто дасть? Бо їх немає. А вже як місто обласного, гроші вже з'являються більше, розумієте? І друге, рядок в бюджеті. Вже ми закладаємо, зараз ми нічого не закладаємо. Зараз що? Місто як до дотації. Сидимо і чекаємо, і просимо Бога, підходить зарплата, мають нам дати. Покращення якості питної води і комунальних послуг загалом, очисні споруди, ремонт доріг, створення єдиного центру сплати за комунальні послуги, генплан, статут міста, реорганізація сфер освіти і медицини, муніципальна поліція, юридична структуризація Чорткова вже як міста обласного значення – все це попереду. Зростання фінансування втричі Чортків витрачатиме виключно на розвиток міста і покращення життя городян, запевняє міський голова. І каже, що новий статус – це інструмент саме для цього, а неможливість збільшити кількість чиновників. Це, я би так казати, тільки частинка. Можливо, я не хочу сказати, скільки процентів. Може це 10, може це 8, може 5. Саме важливе, що зараз? Підтвердити той статус і починати робити. Не йде мова про ті штати, що то, не йде про штати. Йде мова про фінансування. Статус міста обласного значення для Чорткова – це не тільки вигоди, а й зобов'язання. Чортків вже стає на рівні міста Тернополя в питанні як вирішення господарських внутрішніх питань, так і в питанні лобіювання інтересів в області. А тут у нас непахане поле і для всіх політичних і громадських організацій, які є на території нашої області. Чому? Лобіювання попросту відбувається в тому обсягу фінансування, яке скеровується на нашу область. В цьому році обсяг дотацій, субвенцій загала найменший, можливо, за весь період з-поміж інших областей. Кременець-Бережани також прагнуть стати містами обласного значення. Шанси їх на це немало залежать від позицій народних депутатів від Тернопільщини та вміння домовитись. Дотепер не зареєстровано постанови ні по Бережанах, скажімо, нова, ні по Кременцю. Хоча в той момент, коли піднімалося питання по Чорткову, то зареєстрована була постанова і по Бурштину, скажімо, зареєстрована постанова, скажімо, була і по інших міст, скажімо, це постанови, які виникали ні звідки, чому, тому що депутати хотіли десь просувати свої міста. Нас, на жаль, цього немає. Якщо подивитися по історії, коли подавав Кременці, коли подавав Чортків, то все-таки бережанці на статус міста обласного значення вже чекають років 13. За цей час економічна ситуація у Бережанах значно погіршилась. Нема уже підприємств, які колись фігурували у пояснювальній записці, що обґрунтовувала необхідність надання бережанам статусу міста обласного значення. Тому наразі, не полишаючи надії домогтися відповідного рішення від Верховної Ради, говорять про ближчу перспективу – можливість обласної ради надати бережанам статус міста-курорту, адже там працює санаторій. Про фінансові можливості, які відкрив би райцентру статус міста обласного значення, бережани поки тільки мріють. Від об'їзної дороги до доріг, які є, скажімо, обласного підпорядкування, до стану будівель, хоч в нас і створено туристичну, державний історико-архітектурний заповідник, десь років 4 вже немає жодного фінансування від держави. І на сьогоднішній день така ситуація, навіть що міська рада представлена перед фактом сплачувати за користування майном державного історико-архітектурного заповідника. І враховуючи це все, єдиним на сьогодні, скажімо, таким більш реальним можливістю після втрати понад 70, скажімо, виробництв по району, що в нас було за попередні роки, на сьогодні ми бачимо тільки в туризмі. Фінансове становище, в якому нині місцеві громади, від сільських до обласних, недвозначно каже, адміністративно-територіальна реформа в Україні вкрай потрібна. Поки на рівні держави це питання вирішують, чимало можна зробити і на рівні області, переконують місцеві депутати. Обрано було напрямок розвитку полюсів зростання в Тернопільській області.
саме на основі трьох міст – це Чортків, Бережани та Кременець. І ми всі разом розуміємо, що та радянська спадщина, районний поділ, творення безлічі адміністративно-територіальних одиниць, які на сьогодні не здатні вирішувати власні проблеми, від неї треба відмовлятися і займатися модернізацією певною навіть в рамках Тернопільської області. Тернопільська область повинна зберегтися як така.